Наразі комунальне підприємство «Водгео» продовжує роботи з прокладання мереж водопостачання в мікрорайоні Гора. За допомогою спецтехніки риють траншею на вулиці Романа Шухевича. Цю ділянку не встигли зробити восени. Комунальне підприємство продовжує виконання програми по цілодобовому водопостачанню міста. В нас залишився єдиний район Гора без цілодобового водопостачання. Тобто, коли ми перекачуємо воду з третього підйому води на РПЗ на четвертий, тільки тоді даний мікрорайон має водопостачання. Восени ми прийняли рішення по забезпеченню цілодобового водопостачання. Ми склали проєкт, бюджет на виконання даних робіт. І восени ми проклали абсолютно 300 метрів мережі. Погодні умови нам восени не давали завершити ці роботи. Як тільки сонечко вийшло, весна, ми розпочали ці роботи. Нам залишилося прокласти 200 метрів труби, тобто вулицю Шухевича, і перепідключити 14 дворів. Це забезпечить цілодобове водопостачання повністю району Гори. Бюджет даного проєкту склав десь близько 500 тисяч, це власні кошти підприємства. Восени ми купили підхачку безпосередньо на район цієї водопостачання, яке буде встановлено на третьому підйомі. Ці роботи планують завершити приблизно за тиждень. А взагалі по Смілі з настанням теплих погожих весняних днів, зазначає заступник міського голови з питань ЖКГ, розпочали проводити чимало робіт щодо благоустрою міста та покращення умов життя смілян. Сьогодні ми вже, по суті, розпочали весняні літні роботи, зокрема управління ЖКГ, наші комунальні підприємства, тому що погода вже дозволяє. На даний час ми продовжуємо роботи, які ми почали ще минулого року, в кінці року, а саме це цілодобове постачання мікрорайону Гора. Ми можемо бачити, що та техніка, яку ми купили завдяки нашим смілянам всім, по суті, виконує ці всі роботи, і завдяки ній ми можемо виконувати ці роботи. По закінченню цього проєкту у нас, по суті, буде вже жирна крапка, коли у нас все місто буде мати водопостачання вночі. Це останній мікрорайон, де у нас буде знову закриті ці всі роботи. Хочу подякувати нашим всім платникам податків, які наповнюють наш бюджет. Завдяки їм ми купуємо цю техніку і працюємо на нашу громаду, щоб забезпечувати її, зокрема, в даному випадку, водопостачанням. Вся техніка використовується і нам дуже корисна.